саме за неімплементацію Мінську світ застосував санкції проти Російської Федерації. Неправда. США та ЄС застосовували санкції проти Росії до підписання Мінських угод у березні 2014 року. Причина введення санкцій – анексія Криму та дестабілізація ситуації на сході України. 440 мільйонів гривень вони виділили на програму стартапів Гончарука. Гончарук буде стартапи у нас в країні створювати. Слухайте, у нас, звідти, жрати в країні нічого людям. Які стартапи? Маніпуляція. На соціальні виплати, тобто для людей, передбачено майже 30% всього держбюджету. Натомість на стартапи у 2020 році передбачено менше 0,2% бюджету. У пів країни забрали базові податки, інші пів країни трішки додали. Харкову, Дніпру, Києву додали. А Городні, Раворуський і іншим містам районного значення їх 390. Їх приєднали до сіл, яких 28 тисяч, і не дали жодного базового податку. Так вони назвали свою децентралізацію. Неправда. Завдяки децентралізації на місцях залишається 60% податку на доходи фізичних осіб, а раніше лишалось 25%. Завдяки реформі міста районного значення почали отримувати більше грошей, ніж обласні центри.